Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Хазера». На оригінальній упаковці від компанії «Хазера» має бути зазначений логотип компанії. Також має бути фотозображення даної культури. На упаковці має бути зазначена назва культури. В нашому випадку це цибуля пучкова «Савел». Також нижче зазначена кількість насіння в упаковці, те, що дане насіння – оброблене, нижче зазначений номер партії та маса тисячі насіння, нижче вказана адреса постачальника. З іншої сторони банки на іноземній мові зазначена інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.